Усім привіт! Погляньте, який класний зимовий комбінезон від надзвичайно якісного бренду Лесі Байрейма. Ось такий яскравий, крутий принт. І зверху у нас надзвичайно якісний щільний матеріал, який захищає від вологи та вітру. Комбінезон теплий, підходить для сирової зими, адже витримує до мінус 25 градусів морозу. Маємо безпечні світловідбиваючі елементи по всій довжині. І також рукавчики та ніжки йдуть на комфортних манжетах, які захищають від проникнення вітру. Додатково на ніжках ми маємо ось такі зйомні штрибки, які круто фіксують зимове взуття, а також взуття для лиж. Ось такий вигляд комбінезон у нас має ззаду. Тут іде гумочка на спинці для комфортної фіксації і зручно розчіпається на замок, захищує шиї від прищування. Всередині по спинці у нас іде ось така флісова підкладочка. Далі по всій довжині маємо гладкий поліестер і синтепоновий термоутеплювач. Тому, як я і казала, комбінезон справді теплий і витримує до мінус 25 градусів морозу. Ось такий класний комірчик. Капюшончик також іде з флісом, має комфортні гумочки. І дуже круто, адже капюшон можна відщипнути легко та швидко за допомогою ось таких кнопочок. Дуже крута річ, вдягаючи цей комбінезон для вашого малюка, ви можете бути на 100% впевнені у тому, що малюку комфортно, малюку тепло і зручно, і перевагою те, що, незважаючи на теплий і витримує сирові зими, він не є обтяжений, він є достатньо легкий, не сховує руки малюка, тому малюк буде зручно бігати, баритися та гуляти. Цей комбінезон, як і багато інших класних речей від цього бренду та безліч інших, ви можете завжди придбати на нашому сайті iLoveMamiComBlue. А також, аби вдало обирати розміри саме для ваших малюків, загляньте у таблиці реальних замірів на сайті під товаром. А я бажаю вам вдалих покупок!